Ось з таким настроєм проходять строєвий вишкіл учасники змагань. У них беруть участь 8 козацьких коренів. Всі налаштовані тільки на перемогу. Навчились ми дуже доволі-таки швидко, потім просто добивали. А праздник взагалі, ну, сам по собі цікавий. В нашій команді є козацький дух, тому ми розраховуємо побідити. Серед команд є і такі, де за головного – дівчина. У Вікторії у родині всі поліцейські. А тому з дисципліною, каже, дружить. Так налаштовує і всю команду. Само мероприятие понравилось, но время для подготовки було мало. А так все отлично, нравится. З підготовкою чи без, за програмою свята, козаки і козачки демонстрували вміння в багатьох творчих і силових змаганнях. А це і конкурс козацької пісні, і кульова стрільба, і перетягування линви. А ще кидок мішка сіна на дальність, бій ройових капітанів на колоді та туристична смуга перешкод. Національно-патріотичне виховання нашої молоді. Ми їй приділяємо дуже багато уваги і на нашому прикладі показуємо, як можна бути справжнім козаком, справжнім захисником вітчизни. Коли от дивишся на ці соревнування, ну душа радується. Діти займаються, діти показують, очі горять, участвують в цих соревнованнях. І слышиш між ними розмову. А коли ще буде? Найсмачніший конкурс на кращий козацький куліш. Беручись до справи, кашовари вивчили секрети смачної страви. Нужно готовить кашу с любовью к себе и к еде. В каше относится в куліш, эта каша называется куліш. В традиционном выгляде он, у него есть ингредиенты пшеняная крупа, просо или, как мы говорим, сало и другие еще ингредиенты. Їм козацьку кашу. Дуже смачно. Завершальний акорд козацького свята – конкурс на кращу легенду про козацтво Криворіжжя. Єрко Ноненко, Денис Захаров. Цей день.